Нові йшов додому. Зниклого хлопця знайшли мертвим у лісі. Після святкування дня народження своєї подруги другокурсник Денис Савляк повертався до гуртожитку через Винниківський масив. Зв'язок із хлопцем обірвався 17 червня. Наступного дня батьки звернулися у поліцію. Волонтери кінологічної спілки пошуку людей напередодні виявили тіло Спудея. Правоохоронці порушили кримінальне провадження з приміткою самогубство, призначену судову медичну експертизу.